давно в наших краях жив був один господар. У нього щось набрало господаря, але то нічого не міняє. З хазяйства в нього був тільки собака та кіт, та пара овечок та баранці. І поки той господар там хату будував, поле орав, ну таке господарство заводив, податки платив, це все до них рук, дивитися. Собака, якого звали Сірко, пасті овечки. А воно треба Боже здоров'я, самі добре знаєте, якщо собака пастухом, то дідька лисого вовки шкоди якої зробить. Сірко був таким знатним псом, вовків гнав там за дві версти. Пройшло так років, може, з 10-12. І стараннями того собаки та череда так розрослася, що той господар став самим багатим чоловіком на цьому березі. Будинки побудував кам'яні, наймитів має, а Сірко став старий і став боятися холоду. Ото залізе в солому і дасть крапака. А вовкам того тільки й треба. Тут уже вони залізуть, овечок покрадуть. І господар став на Сірка лаятись. Гидало мій собака. Це коли на ночах засипається, то викладаєш, а! Вовки починають таке стати. Вовки овечок крадуть, а йому і горя мало. Каже гав. Каже гав. Кажи гав. О, молодим собакам треба вибачити. А цей старий, як не вміє шануватися, то гнати його з двору, хай здохне старий піс. Оце чули, би ніхто ні крихти хліба не дав. Сірко почув, що таку дорогу від господаря аж заплакав. Як далі мені в світі білому жити, як так жити? Іди сюди, іди, бо ти далеко. Комцумір, я по-польськи знаю, іди сюди. Ходи сюди, моє сонечко. Тебе звати як? Тамара. Тамарочка, мене звати Сашко. Ходи. На біленький стільчик сідай. Сірко подумав, що нащо мені жити. Піду краще до лісу, хай мене вовки розірвуть. Ну і яка промовка, промовка, вовку хату. Тут таки вовк на зустріч. Ого, здоров був, брате Сірко. Куди це ти тягнеш свою старість? Іду оце смерті шукаю. Добре, що ти мені втрапився. Ось моя горлянка, тако, йди сюди. Ось моя горлянка, тако, давай, бери, шматуй, рви. І цим ти віддячиш за те, що я твого брата задавив. А Бог каже, я не буду того робити. А, то ти не вовк, ти шмаркач. Боїшся мене, старого собаки. Я не боюсь, каже вовк. Ні. Але ми вовки, ми лицарі, ми не люди. Це люди такі, що тебе на старості років вигнали. А ми вовки тебе поважаємо. Наше вовці діло яке? Овечок красти. А твоє собаче овечок охороняти. Ну то ми і воюємо з тобою. Але ми тебе щиро шануємо як воїна. І так рвати я тебе не буду. Ого, каже Сірко. А ти звідки знаєш, що мене люди вигнали? Хе-хе, каже вовк. Думаєш, як ми тут в глухому лісі на Троєщині живемо, то ми не знаємо, хто звідки робиться. Добре, ми то знаємо. Але лише я тобі допоможу. Сірко дивується, що це в світі сталося, що вовк, ворог мій перший та другом став, а чоловік друг мій та ворог мені став. Що це таке робиться? А вовк і каже, слухай, як ми зробимо. Завтра ти господар, разом з жінкою, дітьми, наймитами підуть полежати, а я заховаюся в кущах. Вискочу, прихоплю дитину. Стануть мене цькувати молодими собаками, каже гад. Так я їх не боюся. А тут ти вискочиш і мене дитину забереш. І тебе приймуть назад. О, каже Сірко, ніби таке може бути, так. А тобі яка? А така, каже вовк. Як тебе приймуть назад, станеш ти старшим собакою на селі. І ми, вовки, раз на тиждень чи два
Прийдемо за овечками. Багато брати не будемо, одну-дві. То ти збираєш всіх собак і веди нині. Так. А коли-неколи нас і наженеш, тільки не грізь зі сином. Домовились? Домовились, каже Сашко, нехай такий буде. Ні, кажу, це ще мало такого. Ти нас можеш підмислити, підставити лише десь сюди. Лише мусиш мені покрастися. Так от за мною бутон. Якщо я Сірко, зраджу наші спілці з вовками. Зраджу наші спілці з вовками. То нехай я. Нехай я. І собаки добре. І собаки добре. Стану чоловіком лихим та ледачим. Стану чоловіком лихим та ледачим. А на додачу до цієї біди те ще женюся на київській дівчині. І буду жити в приймах разом з тещею. Як таке вимовити можна? Зуб на зуб не попадаєш, цянський під мене обігляв. Може, кажеш, на київській дівчині? Ні, що то буде за покарок не на київській? На київській? Ну, з тим же бувай здоров. На завтра, чекай, на завтра, господар, знаємо, то ми, я кажу, може, коли мене алергія якась. На завтра, господар, знаємо, там із дружиною і малою дитиною вийшли в поле житоша. Дитину поклали під дубок, а Сірко здалеку там на курган зібрався манячок. Господар каже, ти диви. І цей сюди питайся. Оце хлопці пожнемо жито, треба його впіймати, не одмінно повісити. Нехай здохне старий біс. Як зайшли вже в жито, як вискочить вовк, як ухопить дитину на знарошку мимо господаря. Утю-тю! Рябко! Бравко, Мурко, візьміть, візьміть! Молоді собаки брешуть дуже, та вовка бояться. І тако штурхнув одного, другого, забігли, будь-які поховалися, і хазяйського цькування не чують. Коли це Сірко як вискочить з бур'яну, як ударить вовка, і давай так з ним в пилюці, в перекинчика гратися, ніби здавалося, що він рве його. А як господар прибіг, то Сірко вовка пустив. Прийшов господар і побачив, що дитина його жива і здорова. І що єдине Сірко її врятував, він до Сірка. Сірко, братик мій милий, батечко мій рідненький, друже мій єдиний. І так Сірка тільки. А добре, кастирем буде, бачите? Попиці ніхто не дав. Сірко запишався, бачив, якої шани господар пристав. А тут хазяйка прибігла. І бачить, що дитина здорова, Сірко її врятував, вона до Сірка. Сірошенька, матінка моя мила, друженька моя рідненька. І так відкинув. А бачиш, стара, каже господар, а ти Сірка проганяла, ти йому їсти не давала. Ні, старий, це ти його проганяв, ти його повісити хотів. Мовчи, стара, обоє ми винні перед Сірком, але тепер? Нехай буде так. Нехай Сірко спить скільки хоче, а їсть скільки влізе. А борони Боже, як я дізнаю, хто хтось чимось налає чи зобідить Сірка, я сам йому голову на спину поваю. І за те, що він такий вірний, добрий пес, щодня готую йому курку смажену, ковбасу пряжену, яєчню і локшини. Зажив Сірко господаря, якого запасу. Не так швидко казка мовиться, як літа більше. Уже ця дитина, що вовк крав, підросла, і господар видає її заміж. Скликає людей, частує, і каже, а це би не мій Сірко, то не була б моя дитина жива, мені б вас не вітати, з вами чарку не пити. Але якщо сьогодні Сірко приведе з собою якого собаку, то вітати як самого Сірка. Сірко не почув про вовка, згадав, тут же побіг в ліс, дивиться, той ледве йде, Боже, бідний. Вовчику, братику, як живеш? Так, Сірко не питає. 6 днів нічого не їв. Якщо б не з'їв щось, то здохне. Ходи до нас, у нас весілля, я тебе нагодую. Тільки ти тако вушка опусти, хвостиком не махай і кожну вовчим не зимка. Притяг вовка під припічок, приніс йому печеного, вареного, там пирогів, ковбас. Наївся вовк м'яса, а тут така частування почалася.
А Вов каже, слухай, що то воно таке, таке цікаве п'ють? То, варенуха, то ти не будеш пити. Чому? Бо я тобі не дам. Вона хмільна, ти вп'єшся, що будеш п'яний. Хто п'яний, каже Вов? Я п'яний. Ти мене коли п'яним бачив? Це що, щоб на весіллі випити не дати? Ну, добре, каже Сірко, принесу, підтягуй його легка, та ходіть трошечки випий. Добра варенуха, випив. А тут і співи почалися. Ой, там на горі, ой, там на круті. І знаєте, що так? Ой, там сиділи пара голубів. Ой, там сиділи. Чому мовчиш? Пара голубів. Ой, диви, як вони гидковий, каже Бог. Наші вовчиці краще співають. Слухай, давай їх осоромимо, заспіваємо краще. Цей, каже, Сірко, ти що дурний навіть? Що ти, ти мені на весіллі широко затикаєш? Але все поспівати, як завиє Вовк. А люди почули, Вовк в хаті, бийте Вовка! Люди, хто за що похапався, а Сірко на Вовка ліг, зверху лежить. Господа каже, стійте, не бийте, щоб мені Сірка поранити. Він з ним сам справиться. Потяг Сірко Вовка до лісу, каже, ну що, Вовчик, я тобі віддячу. Ага, віддячу, каже Вовк. На здоров'я, що мене напоїв. Я кажу, Мирослав, нема між нами дружби. З того часу Вовк з собаками не дружив. А Вовк ходить по весіллям і співає. Ла-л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 а